Перестрілка в Вінниці. На в'їзді в місто просто посеред траси розгорівся справжній бойовик. Двоє людей загинуло, одна в реанімації. Це сталося на перехресті Барського шосе і вулиці Келецької. Легковіковий перекрив рух мікроавтобус. Із нього вискочило двоє чоловіків і намагалися витягти пасажира легковика. Битками розбили скло і почали стріляти по автівці. Пасажир також почав відстрілюватися. Застосував вогнепальну зброю, внаслідок чого поранив двох пасажирів мікроавтобуса. Після цього громадяни, які знаходились в мікроавтобусі, своїх двох осіб доставили в дитячу обласну лікарню, де їм було надано необхідну медичну допомогу, однак вони померли. У лікарні вкрай тяжкому стані перебуває і пасажир автівки. Інших деталей інциденту поки що невідомо.